Давайте разом заповнимо декларацію для ФОПа на третій групі за другий квартал, тобто півріччя 2024 року. Запрошую вас до перегляду та спільного заповнення. При цьому покажу, як правильно порахувати дохід, щоб не помилитися, використовуючи чат GPT, розглянемо нетипові проблемні питання, ну і, звичайно, покажу, де брати електронні ключі повністю онлайн. Додивляйтесь до кінця, все обговоримо. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. В першу чергу хочу вам показати, як взагалі орієнтуватися, коли та що потрібно подавати ФОПу. На сайті Yankiv.com, який дуже легко знайти у Гуглі, переходимо до вкладочки «Послуги». Далі реєстрація ФОП та гортаємо до середини сторінки, і тут дуже зручний податковий календар для повністю всіх груп ФОПів. Він насправді є найбільш повним в інтернеті і фактично немає аналогів, бо тут є і звіти по працівниках, і сплата податків, навіть є інформація, коли можна подати заяву на зміну групи і так далі. Так от, ми можемо бачити, що звіт по доходу здаємо з 1 липня по 9 серпня, а сплатити єдиний податок за свій дохід треба аж до 20 серпня за це півріччя. Лінк на календар також залишу в описі до цього відео. Хоч і часу для подачі звіту маємо ще дуже багато, але треба насправді добре підготуватися. Завантажити супердетальні інструкції про те, як створити електронний ключ для подачі звітів без жодних смс, реєстрації і тому подібних речей, можете теж в описі до цього відео. Є два варіанти генерації ключів повністю онлайн через Дію та через PrivatBank. Давайте обговоримо, яка взагалі формула обрахунку доходу за другий квартал. Ми повинні звітувати за дохід, який отримали у квітні, травні та червні, так званим підсумковим методом, тобто додавши дохід за перший квартал, якщо він був. Також нагадаю основні правила обрахунку цього доходу. По-перше, рахуємо тільки ті кошти, які вже зайшли на рахунок. Не рахуємо дохід, який тільки підписаний по договору, по інвойсу чи по рахунку. По-друге, якщо ми отримуємо іноземну валюту, долар, євро чи іншу валюту, завжди конвертуємо її в момент отримання цього доходу по курсу НБУ в гривню. По-третє, якщо отримали дохід через інтернет-еквайринг типу LeakPay, Portmone і так далі, враховуємо комісію, яку вони зняли, теж у свій дохід. Власне, для цього далі у відео і покажу, як застосувати чат GPT, щоб він нам автоматизував процес обрахунку комісії. Ну і по-четверте, ФОП на спрощеній системі оподаткування може врахувати дохід тільки той, який отриманий саме в український банк. Якщо кошти ще не завели в Україну, а вони десь там за кордоном в банку, оподаткувати на спрощеній системі оподаткування згідно поточних норм ви їх не можете. Заповнювати звіт та відправляти його в податкову будемо через електронний кабінет платника податків, який дуже легко знайти в Гуглі. Нам потрібно перейти на першій вкладочці tax.gov.ua. Після чого у правому верхньому куточку нажимаємо кнопку «Вхід» і якраз тут будемо заходити під тим електронним ключем, який його згенерували по тій інструкції, з якою я вам поділився в описі до цього відео. Щоб безпосередньо заповнити звіт, нажимаємо на вкладку «Ведення звітності». В нас має бути обрано 2024 рік, далі півріччя і нажимаємо «Створити». Створюємо другий документ, що називається «Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця для третьої групи». Обираємо саме її, нажавши на неї, і після цього перевіряємо, чи обрана саме ваша податкова на наступному екрані. Це має бути та податкова, яка знаходиться за місцем вашої прописки. Якщо все гаразд, тоді клацаємо «Створити». Зараз ми продовжимо заповнювати звіт, але щоб його правильно заповнити, нам ж потрібно обрахувати свій дохід. Тому якраз давайте перервемося коротенько на чат GPT, щоб він автоматизовано підрахував нам дохід. Я покажу, як це зробити. Для початку я створюю виписку зі свого рахунку у PrivatBanku. Я зайшов у Privat24 для бізнесу на свій ФОП і обираю вкладку «Рахунки та виписки». Обираю свій поточний рахунок в банку, і тут мені потрібно обрати період генерації виписки з 1 квітня по 30 червня, саме за цей квартал, і нажимаю кнопку «Застосувати». Далі нажимаю кнопку «Експортувати» і можу обрати різні формати виписки. Якщо хочете рахувати вручну, то можете взяти, наприклад, PDF, але оскільки я буду рахувати через чат GPT, то я беру незрозумілий формат XLXX файл і його, власне, завантажую. Далі я відкриваю чат GPT та обираю завантажити сюди той файл з випискою, який я скачав з PrivatBanku, і у поле команди пишу потрібну мені вказівку, ви бачите її на екрані, яка якраз говорить, які платежі рахувати і як врахувати LeakPay, а також фінансову компанію, це портмоне, які вони знімали з мене 1,5% комісії. Після чого чат GPT робить підсумок доходу та видає мені загальну потрібну цифру, яку, власне, ми і будемо вписувати з вами до звіту. Таким чином ми автоматизуємо обрахунок в
залежності від того, які в нас комісії знімали. Я перевіряв насправді на різних формулах та прикладах. ChatGPT рахує досить коректно, але звичайно, щоб застосувати потрібну вам формулу, потрібно правильно поекспериментувати із запитом, який ви даєте ChatGPT. Насправді він математичні оці рівняння робить досить класно. Ну а тепер безпосередньо пройдемо кожну графу заповнення звіту. В полі 01 у нас має бути вказано звітна форма. Думаю, з цим проблем ні в кого не буде. В полі 2 в період має бути вказано півріччя та 2024 рік. Податковий період, який уточнюється, тобто поле 3, залишаємо порожнім. В полі 4 перевіряємо свою податкову, перевіряємо ім'я та свою адресу реєстрації в полі 6. Контактні дані та податковий номер теж верифікуємо. Поле 8, 8.1, 8.2 залишаємо порожніми. А от у полі 9 обов'язково вказуємо кількість працівників. Якщо у вас було 0, то вказуємо 0. Якщо була інша кількість, то вказуємо іншу кількість. Також зверну увагу на поле 10, де кабінет підтягує автоматично всі ваші кведи. Зверніть увагу, що кведи підтягуються на момент створення звіту. Може бути ситуація, що ви звіт заповнюєте за другий квартал, а вже в третьому кварталі встигли додати якийсь новий квед, якого не було в другому кварталі. Рекомендую ці кведи видалити, які у вас не існували у другому кварталі, а також можете видалити ті кведи, по яких не отримували точно дохід. Далі переміщаємося із вами до розділу 4, який називається «Показники доходів третьої групи». В рядку 6 ми вказуємо з вами загальну суму обороту вашого ФОПа за перший та другий квартал. За перший квартал в мене було 75 тисяч доходу, за другий квартал ChatGPT нарахував 72 тисячі з копійками, і відповідно ми це сумуємо, і загалом виходить 147 376 гривень 66 копійок. В полі 8 ця сума доходу дублюється, як і в полі 6. В полі 11 та 12 вказується сума єдиного податку до сплати з повного обороту, а от з полем 13 треба бути акуратно. Тут треба вказати суму сплаченого податку за попередній квартал. У мене з 75 тисяч це 3750 гривень. Таким чином, в рядку 14 та 14.1 залишається сума податку розміру 5% з доходу, отриманого за другий квартал, а саме 72 тисячі 376 гривень 66 копійок. І тут може бути трошки складно, якщо не зрозуміли, то відповідно перегляньте собі ще раз детальніше. Одним словом, поле 13 нам показує суму сплаченого податку тільки за цей поточний другий квартал. Після того, коли заповнили весь звіт, нажимаємо кнопочку «Зберегти». Підписуємо своїм електронним підписом, ввівши всі дані, і після цього погоджуємося відправити в податкову. Причому, зверніть увагу, ваш звіт, коли буде прийнятий, він має світитися саме зеленим і мати квитанцію номер 2. Якщо біля звіту тільки ключик, ви його підписали, але не відправили, оберіть його і нажміть кнопку «Відправити». Якщо звіт червоний, його не прийняло податково, тоді є якась проблема, яку треба вирішувати. Звіт не обов'язково зразу світиться зеленим чи червоним. Деколи це може зайняти тільки декілька годин, щоб він засвітився зеленим чи червоним, а в інших випадках це може навіть зайняти декілька днів. Тому завжди 3-4 дні чекайте. Якщо вже після цього нічого немає, тільки тоді вже вирішуйте якусь проблему. Також ще хочу обговорити декілька важливих питань щодо ЄСВ. ФОПи мають право досі не платити ЄСВ. Це напряму дає зробити пункт 9.19 прикінцевих положень закону про ЄСВ, і він досі діє, його не скасовують. ФОП подає звіт по ЄСВ тільки якщо платив ЄСВ хоча б один раз за цілий рік. І звіт подається тільки з річним звітом. Під час подання квартального звіту, чи як зараз піврічного звіту по доходу, додаток по ЄСВ в жодному випадку ми не створюємо і не подаємо. Якщо ви ФОП, який зареєструвався в другому кварталі, наприклад, в червні, але дохід ще не отримували, а будете отримувати в липні і пізніше, подавайте просто нульовий звіт за другий квартал. Якщо ви ФОП, який, наприклад, був в першому кварталі на другій групі, а в другому кварталі перейшов на третю групу, то у вас другий квартал – це лише перший період звіту, а отже дохід вказуємо тільки за другий квартал і за перший квартал, коли ви були на іншій групі, не вказуємо. Аналогічно, якщо ви були, наприклад, на третій групі і перший квартал мали дохід, потім перейшли на другу групу з другого кварталу, то ви вже подали звіт на третій групі тільки за перший квартал, і зараз ще раз його вже за другий квартал не подаємо, бо ви на другій групі. Податки ви можете платити як з особистого рахунку, так і з рахунку ФОП. Різниці немає. При сплаті податків рекомендую вказувати призначення платежу 101, єдиний податок, за півріччя 2024 року. Платити податок з рахунку третьої особи, чесно кажучи, ризиково, бо кошти можуть не зарахуватися. Тому зазвичай старайтесь платити зі свого будь-якого рахунку. З ФОПівського, не з ФОПівського, але зі свого. Щоб перевірити, що ваші кошти зарахувалися, переходимо у вкладку «Стан розрахунків з бюджетом», обираємо єдиний податок і прямо нажавши на нього вас завантажить всередину. І тут має бути код 101. Це якраз означає вашу сплату і що податок зарахувався. Звіряйте по даті оплаті, по сумі платежу, і якщо 3-4 дні після того, як ви сплатили, нічого немає, скоріш за все, ви заплатили на невірний рахунок.
Тим не менше, не переключайтеся, рекомендую вам одразу переходити на відео, яке бачите на екрані. Воно для вас буде суперкорисним і актуальним, тому побачимося в наступному відео, обов'язково його переглядайте.